військова служба був, де тільки не був. І коли я вийшов на пенсію, ми вирішили з жінкою повернутися сюди, де батьки проживали в Трою, і почали вивчати рідні краї. І тому у нас така виникла ідея, тому що ми жили і там, і ми зрозуміли, що схід і захід, ми різні, як би то нам не казав, ми різні, але ми єдині. Ми єдині. Але ми повинні бути єдині. Тому у нас виникла така ідея, щоб звідтіля їхали сюди, тут їхали в Херсон, наприклад, і бачили звичаї, як люди живуть, об'єднувати. І звідти, що не було навіть в Трою якогось туристичного напрямку в міській раді, не було відділу такого. Ми заснували громадську організацію туристично-інформаційний центр «Трия». Почали займатися цими питаннями, якось промотивувати цей край, тому що нам це цікаво. Сідали на велосипед і об'їжджали села Троїцького району. Тобто автомобіля, нагнаний, все це не побачиш. Ми це почали робити. І ви знаєте, я людина настерлива така, я кажу, я військовий. Тому деякі люди не хочуть мене бачити посадовців своїх кабінетів. Тому що я приходжу з ідеями, кажу, від твоїх ідей грошей не буде. Тому що у нас є посада, у нас є зарплата, і те, що ти тут пропонуєш, воно нам грошей не дати, тільки морок від тебе. Але ми це просуваємо. І тому у нас є досвід, у нас є бажання допомогти розвитку цьому краю. Я роблю сайти, я роблю QR-код. Ми готові залучатися. Пане Олександре, я хочу сказати, що ми до голови звернулися з листом як громадської організації. Окрім того, що я державний службовець, я ще маю громадську організацію, потручую з проханням надати нам приміщення під світлицю, під створення туристичного інформаційного центру, де будь-який час будь-хто може приїхати і побачити об'єкти, побачити все, що торкається тих і територій і історій, бо я розумію, що народ їм не може цього всього помістити. Не може помістити цього бібліотека. А має бути таке туристичне місце та точка, від котрої будуть відштовхуватися всі інші. Я знаю, що ви це питання розглядаєте. Я знаю, що ви думаєте, де нам дати то приміщення. Потреба беремо на себе обов'язок відремонтувати і привести її до людського ладу. І ми дуже вас просимо, щоб ви дали нам інформацію, бо ми готові написати нам проект, на мікропроект, щоб ми ремонти зробили. Ремонт не вам, то собі трошки поправити, не вам, а нам. Всім разом.